Найбільший в області спортивний майданчик зі штучним покриттям відкрили в опорному закладі Бродівська загальноосвітня школа номер 4. Всього 2 роки знадобилося, щоб учні опорного закладу отримали такий подарунок. З цієї нагоди відбулося урочисте відкриття та освячення. Ця подія зібрала у сонячний осінній день учнів та педагогів цього навчального закладу, до яких прибули високоповажні гості. Коли до слова запросили голову обласної ради Олександра Ганущина, він наголосив, що цей мультифункціональний майданчик вже 5-й у Бродівському районі та найбільший за розмірами і обсягом фінансування в області. Загалом на об'єкт виділено близько 4 мільйонів гривень. Кошти були виділені з бюджетів усіх рівнів, адже співфінансування з місцевих бюджетів – основна вимога конкурсу. З них з районного надійшло 1 мільйон 150 тисяч гривень. З міського профінансовано 500 тисяч гривень, але у участку взяв на себе державний бюджет – майже 1 мільйон 600 тисяч. Обласна підтримка заважила майже 650 тисяч гривень. В освіті є політика робити упор, робити основну ставку, робити великий акцент на так звані опорні школи. Тобто в опорних школах має концентруватися все, що стосується власне отого такого спеціалізованого навчання. Тому розрахунок наш такий, що коли, а цей процес неминуче піде, коли одні школи будуть мати кращі умови для навчання, будуть мати кращі умови для спорту, сюди просто підтягнуться інші діти, які, на жаль, в інших школах такої можливості не мають, і цей процес оптимізації пройде простіше, ніж нам би хотілося. Тому що школа, попри все, це не тільки заробітна плата вчителів, це не тільки приміщення, це, власне, дух, який панує в школі, і рівень інфраструктури, котрий є у школі. Тому, як ми бачимо, 4-та школа сьогодні істотно вирвалася вперед на Бродівщині, з чим її вітаємо. Учні школи підготували спортивно-розважальну програму. Вітальних промов у цей день було дуже багато, а юні спортсмени щиро дякували дорослим за таку добру і потрібну справу. Хочу подякувати усім вам, хто долучився до реалізації цього проєкту. Хочу сказати вам, дорогі дітки, що міська рада завжди буде за те, щоб в нашому місті будувалися дитячі майданчики, а також і спортивні майданчики, щоб ви вели здоровий спосіб життя. Довгоочікувана мить відкриття, перерізання символічної стрічки і перший м'яч у нові ворота. Забиття перших голів у футбольні ворота Ганущина Олександра Олександровича, Белея Анатолія Андрійовича. Освятили новий спортивний майданчик старобрідські священники – отець Іван, Богдан та Андрій Вихори. Освятляється і освячується цей спортивний комплекс посвяченням своєї, охоронням своєї свяченої водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Згодом відбулося урочисте відкриття та освячення волейбольно-баскетбольного майданчика. Тут почесне право бути першовідкривачами було надане тим людям, які фізичною працею долучилися до реконструкції. Керівникам будівельних організацій Ростиславу Бондаренку і Роману Демчуку. Будівельники з особливим старанням реконструювали спортивні майданчики, збудовані ще за старими радянськими технологіями, у майданчик зі штучним покриттям, біговою доріжкою і волейбольно-баскетбольним. Баскетбольний з гумовим наливним покриттям. Перший м'яч у баскетбольний кошик вправно закинув начальник управління спорту Луда Роман Хім'як. Цей об'єкт є найбільший, тобто це поле спільно з ігровим, зі штучною травою є найбільшим в Львівській області. Не лише облаштоване за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку, а й зі всіх бюджетів.
Тобто Виднобруди чимось дуже заслужили, але й на них керівництво області покладає неабиякі надії. В тому числі, напевно, на виховання майбутніх спортсменів. Те, що майданчики не простоюватимуть, засвідчили юні спортсмени, які після урочистостей розпочали футбольний та волейбольний турніри. Це подія радісна для дітей, батьків та педагогів школи, а особливо для ветерана педагогічної ниви, багаторазового чемпіона зі стрільби з лука Петра Ярославовича Чорнобая, котрий і сам багато часу провів на цьому великому спортивному будмайданчику. В нашій школі дуже є позакласна робота, де йдуть гуртки баскетбольні, легкоатлетичні, волейбольні, футбольні. Оці всі гуртки якраз і сприяють розвитку на тих майданчиках, які зараз ввели в дію, і надію, що на тих майданчиках будуть достойні спортсмени. Сказати, що мрії мої збилися, це мало сказати. Вони просто реалізувалися. Бо коли я прийшов сюди вчителем перші роки працювати, тут практично було ні майданчика. Це все вже почалося, це вже реконструкція майданчика, які вже в нас були. Я і мої друзі будуть разом грати на цьому полі. А який ти спорт любиш? Я люблю всі три види спорту – волейбол, футбол і баскетбол. Я дуже рада за таку подію, тому що в цій школі навчається вже четверте покоління нашої родини. Тому я бачу, як та школа розвивається, як та школа оновлюється. І я дуже щаслива, сподіваюся, що і надалі мої діти будуть мати де займатися. І не тільки учні цієї школи, але діти всього району. З полегшенням у день відкриття зітхнула й директор школи Людмила Сидорчук, котра і проект написала, і виконання робіт. Обід контролювала та всіляко пришвидшувала. Тому і вдався цей найамбітніший в сучасному спортивному житті Бродівщини та й Львівщини проект. І футбольний, і волейбольний, і баскетбольний. А тут, до речі, можна грати і великий теніс. Я думаю, що будемо старатися. Поділіться успіхом, як можна виграти от такі проекти, бажання, запустити? Бажання, ще раз бажання. Тоді можна перемогти. Спеціалізований спортивний майданчик зі спеціальним покриттям, розміткою для різних ігрових видів спорту, необхідним обладнанням, що є важливою складовою фізичного, психічного і розумового розвитку дитини. Він допоможе дітям розвинути навички, а батькам і педагогам виявити таланти і нахил до спорту. Хто, якщо не ми? Згуртована команда. Хто, якщо не ми? Здорові пропаганда. Хто, якщо не ми? Знаємо, що сині. Хто, якщо не ми? Молодь України. Ексклюзивне побажання для учнів цієї школи, для керівника з фізичної культури, щоб світло тут горіло по вечорах часто, і діти часто ганяли і футбол, і волейбол, і баскетбол. Тож запрошуємо наші футбольні команди для проведення жеребкування. Майданчики відкриті, будь ласка, ми запрошуємо, приходьте, займайтеся і до перемог!